Місце життя, для чого ми маємо жити. Я славлю Тебе, Господи, і ці дні ми мали різні зустрічі. І вірю, Господи, що це Ти провадиш нас, куди Ти сам хотів іти. Я дякую, що Ти мені показує, яка реальність є в Україні. Дорогі мої українці, можливо, ви моляться різний час, але я вас прошу єднатися цей час разом, одну душою, одну наміром. У нас війна більше вже починає 5 рік. Ми самі знаємо, що це страждання не було ні мало. Нам потрібно це зупинити. Тільки Бог може це зупинити, тільки через чудо, тільки ми можемо зупинити цю війну. Я піднімаю мої руки, Господи, до Тебе, так це України, українці до Тебе ближче. І піднімаю моє серце повністю молитву за Україну, любов до Тебе, любов до українців. Господи, Ти бачиш наші країни, Ти бачиш, Ти знаєш, скільки вже загинули. Ти знаєш, Господи, хто є причина цю війну, хто починав цю війну. Дай, Господи, навернення, щоб цінували життя людей. І кожен день, скільки людей загинули. Господи, якщо хтось шукає виходу через цю війну, бо не хоче закінчити війну, Господи, відкрий їхнє серце і розум цінувати життя людей. Кожні гроші, хто зарабатує, то маємо запах крові. Господи, дай їм навернення. Навернення, Господи, в світі, хто керує світ. Господи, ми розуміємо, що ми не можемо зупинити. Це ми маємо зупинити. Господи, дай керівники світу, щоб вони вирішували, як зупинити війну в Україні справедливо. Пробач, Господи, наші гріхи. Ми не цінуємо життя людей. Будучи християнами, ми займали або співпрацювали нечистим духом. Далі, різні міста в Україні це продовжує. Займаюсь магією, ворожка, екстрасенсом, окультизмом. Господи, Ти все бачиш. Пробач нас, Господи. Ми є далеко від Тебе. Багато часу, Господи, ми, християни, тільки пасхальні. І ми скажемо, що ми віруючі, але дуже мало шукаємо Тебе. Пробач, Господи, будь милосердний над нами. Пробач, Господи, хто робили аборт і не дозволяли жити дітей, не цінували їхнє життя. Віддаю Твої руки, Господи, нашу країну, наші військові, хто на передовій захищають
нашу країну і нас. Хто є в полоні, хто в окопах, хто волонтером служить. Господи, дай їм Твого Духа, укріпляй, Господи, свою силу. Ти є всемогутній Бог. Дай їм силу, Господи, дай їм Святого Духа, щоб вони могли захищати нашу країну. Так само, як, Господи, дай Святого Духа нашого керівника, щоб вони пізнавали, як Твоя воля. Господи, допоможи близьких знайти, хто безвісті зникли. Так само, як, Господи, очищай, хто загинули близьких, хто втратили своїх близьких. Господи, через цю війну, через хто починав цю війну, через одну людину, через одну націю, скільки жінки стали вдови, скільки діти стали сироти, скільки діти загинули. Вони навіть не бачили життя. Починали жити, починали радуватися, бачити все, що Ти творив, але украли їхнє життя. Господи, ми самі не можемо, тому ми просимо Тебе, допоможи вирішувати. І що хтось живе в Україні, ще ніхто не загинули. Була Україна. Господи, прошу Твоя опіку, Твоє благословення. Ми потребуємо Тебе, Господи. Тільки Ти можеш нам допомогти. Дай єдність у нашу країну. Дай єдність у нашу сім'ю, Господи, нашу країну, Господи. Коли ми є разом, ніхто не може нас знищити. І дякую, що Ти дозволяє нас кликати Тебе, Абба. Ми всі, брат і сестра, ніхто не має забирати життя від других. Всі мають право жити, скільки їм Бог дає. Хто ворожким займається, бо магію, це, дорогі мої, це гріх. Це мішає отримати Божу благодать. Можливо, це є допомога, але це є тимчасово. І через таку допомогу ми пізніше страждаємо більше. Це не від Бога. Це не чистий дух. Тому зупиніться займатися. Шукайте Бога. Він Спаситель. Він віддав своє життя, Ісус Христос. Він купив через свою кров'ю. Ми є викуплені. Тільки Він може нам допомогти. Тому разом кличемо Його ім'я. Так як я завжди говорю, пишіть ім'я, за кого ми маємо молитися. Наші військові. Кому потрібно нашу підтримку. Господи, ми віддаємо нашу країну в Твої руки. Бережи нас, захищай нас. І разом молимося, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дорогі мої українці, дякую за спільну молитву, особливо дякую дітям. Ваша жертва 3 роки, 4 роки чекають у 9 годину молитися разом. Господи, Ти бачиш маленькі діти без гріха, вони теж стоять перед Тобою просити за свою країну. Господи, Ти знаєш, що треба робити, тобі не потрібно сказати. Але як ми, маленькі діти, і просимо Тебе, роби чудо. Тільки так ця війна може зупинити. Господи, це наша думка, але Ти маєш свій план. Нехай буде Твоя воля, нехай буде Твоє царство. Будь прославлен, Господи. Ти, коли ми страждаємо, Ти є з нами. Ти все знаєш, Ти все бачиш. Господи, прошу Тебе, бережи нас. І скільки років уже українці спокійно спали. І всі живуть у страху. І кожен день помирають. Кожен день наша земля тече кров. Господи, зупиніться. Ти можеш, тому що Ти всемогутній. Нема що з Тобі неможливо. Ми багато думаємо, що це неможливо, але, Господи, це для нас, але для Тобі не то щось неможливо. Ми є Твої діти. Я довіряю Тобі. Я вірю, що Ти можеш. Я дякую, що Ти вислухав мою молитву.
і далі знаєш, що Ти буде вислухати для Твою славу. Ми не знаємо, Господи, але Ти знаєш. Ми Тобі довіряємо. Ми уповаємо на Твоє милосердя. Ми Твої діти, Ти наш батько, це Твій народ, Господи. Ти чуєш крик, сльози. І коли вони плачуть і страждання, нехай буде Твоя воля. Амінь. Мій Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.